Люди приходили з пляшками з бензину, вони той танк бачили тільки по телевізору. За словами Вадима Кривоклуба, будучи військовим пенсіонером, на війну пішов добровольцем у 2014 році. Чоловік каже, 25 лютого 2022 року був призначений командиром 19-го окремого стрілецького батальйону. Мене запросили 24-го числа вечором організовувати батальйон хмельничан тут на місці. І з 25 лютого я був відданий наказом як командир батальйону. За словами Вадима Кривоклуба, у перший день повномасштабного вторгнення записатися до батальйону прийшло 1000 добровольців. 19-й стрілковий батальйон, він почав організовуватися з 25 лютого прошлого року. Кинули тоді месенджери, що в театрі Петровського, і люди почали приходити. Самий молодший був 19 років. Ні, приходили молодші, приходили 17-18. Самому старшому 57. Багато ті, які навіть не розуміли, що таке війна. Наприклад, підрозділі, там переважний відсоток, вони взагалі не служивші. А так як вже ворог майже був вже під Житомиром, треба було приймати рішення, як ми будемо воювати. За один день до тисячі. Але ми спілкувалися з людьми, хто підходить, хто не підходить, бо і за станом здоров'я, і по психологічному стану до 700 чоловік ми відібрали. З тисячі до 700. Вадим Кривоклуб говорить, у багатьох, хто записувався до батальйону, не було розуміння того, що відбувається. Багато думали, що буде я в Києві, отримую зброю, я пішов додому, я буду захищати тільки проспект Міра і далі я не піду. Думали, що це закінчиться там за пару днів, ми всіх переможемо. Такого не бути зразу не могло. Ну, трошки люди не розуміли. Перше бойове хрещення батальйон пройшов у квітні місяці у Харківській області, розповідає Вадим Кривоклуб. Це один з районних центрів Люботин. Це тоді вже почули, що це да. Дійсно, от коли попали під перший обстріл. В екстремальних умовах воно відкривається, хто він по життю. Я навіть ніколи не подумав, що молодий хлопець, дійсно, воїн, дав 21 рік. Бізнесмени, які пішли служити. Навіть ніколи би, чесно кажучи, не подумав, що от вони будуть такі. Що від природи йому дано. От просто від природи. Він бере винтовку, стріляє на 500 метрів і попадає. За словами Вадима Кривоклуба, востаннє він приймав участь у бойових діях у липні 2022 року на Харківському напрямку. Чоловік знятий з військового обліку як інвалід війни другої групи. Нині 19-й окремий стрілецький батальйон воює у Луганській та Донецькій областях. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.